Луїс де Гонгора Галерник. На галері на турецькій і до лави там прикутий, руки нависло поклавши, очі втупивши додолу. Він драгутівський невільник біля узбереж Марбелії, нарікав під звук суворий ланцюга і весла своїх. О святе іспанське море, славне береже й чистий, коне, де незмірна безліч сталася нещасть на морських. Ти ж боєте саме море, що прибоями цілує краю батьківського море, короновані й горді. Про дружину принесити вістку і скажи, чи щирі плач її і всі зітхання, що мені і тут лунають, бо якщо полон мій справді ще оплакує, як легко ти могло б південні води перлами перевершити. Дай же, о криваве море, відповідь, тобі не тяжко це вчинити, якщо правда, що і води мають мову. Але ти німуй, о море, якщо смерть її забрала, хоч цього не сміє статись, бо живу я поза нею, бо прожив я 10 років без свободи і без неї, вічній каторзі при веслах, не вбиває сум нікого. Враз потужно розгорнулось 6 вітрил галерних і звелів йому наглядач всю свою ужити силу.